Майже 2 доби в дорозі, аби не чути вистрілів та не ховатися у підвалах від війни. Втомлені і майже не усміхаються, адже довелося покинути власні домівки та рідних. Кажуть, що там жах. Жах, і ми вчасно поїхали, бо починаються бої у межах міста. І дуже страшно. Не хотіли їхати просто так, але коли почали стріляти вже над нашими головами, і коли ми почали сидіти більшу частину доби у якихось там підвалинах, у сховищах, то ми заради безпеки дітей просто взяли все, покинули і поїхали. Вперше у Львові маленька Аліса з мамою. Дівчинка мала ось-ось піти у дитячий садочок, але довелося втікати з рідного міста. А ти в садик ходиш? Я тихаю до садику. А в який ти город приїхала? Львов. Львов. Щойно покинули домівки, але вже мріють, аби все закінчилось і вони повернулися назад. Поїхали звідти, бо стало зовсім нереально. Ми вже тиждень не виходили на вулицю. Постійні вистріли, постійні сирени в місті, вибухи, танки. Я надіюсь, що впродовж місяця все заспокоїться і ми повернемося. Мешканців Луганщини зустріли надзвичайники. Вони ж людей розселять і надаватимуть їм психологічну допомогу. Основна проблема в тому, що діти знаходилися в досить гнітючій обстановці. Деякі з них перебували в закритому приміщенні. І постійні чути вибухи, і ця напруженість, яка була в цих містах, досить негативно впливає на їхній психологічний стан. А це Винники поблизу Львова. Тут переселенців прийняли місіонери. Дехто тут лише кілька днів, а дехто й кілька місяців. Чоловіки саме допомагають облаштовувати територію. Серед них і луганчанин В'ячеслав. Чоловік тут разом з дружиною та 3 дітьми. Назад повертатися не хоче. Більша частина людей за Росію. Ви за Україну? Звісно. Дуже добре. Тут хотілося б знайти, щоб чоловік знайшов роботу, знайти місце, десь пожити якийсь час, бо я не впевнена, що зараз там можна буде знайти роботу, нормально жити. Ліля ж приїхала з 2 дітками, чоловік залишився вдома. Мої діти сказали, що хочуть тут вже, все сподобалося. Ну, я не знаю, я б теж тут залишилася. Ну, як чоловік скаже, голова ж, подивимося, чекаємо поки що. Переселенці допомагають по господарству спільноті, яка їх прийняла. 11-річний Нікіта, наприклад, доглядає кроликів. Малий любить тваринок, адже вдома на нього чекають 2 собачки, котик, папуга і черепаха. Зараз же ж добре вивчив раціон своїх нових вухастих друзів. А що вони їдять? Вони їдять капусту, солому та зерно. Розбігаються? Ти їх якось скликаєш? От так от. І зразу пробігають? Ну, я медленно, от так от їх зову, ну, фермер, дядя Зенок, їх швидко так, як-то швидко воно так робить. Вони швидко збігаються? Так. Загалом на Львівщині вже понад 3 тисячі переселенців, 2 тисячі з них – кримчани, а решта – зі сходу країни. Загалом ситуацію в області моніторять представники ОБСЄ. Вони вже виділили разову допомогу для людей, які втекли від війни і оселилися у Львівській області. Як пілотний проєкт Львівщину визнали і надали одноразову допомогу біля 13,2 мільйони гривень. В середньому це на мешканця виходить від 2 до 7,5 тисячі гривень. Це залежить від того, який стан сім'ї і які потреби їм потрібні. Більшість людей, яких звуки пострілів прогнали далеко від батьківщини, таки збираються після закінчення АТО повернутися додому. Частина шукає можливості почати нове життя на новому місці. Але і одні, і другі мріють, аби війна врешті таки закінчилась. Зорислава Кадикала, Володимир Квітковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.